На Закарпатті СБУ викрила посадовця, який закликав до порушення територіальної цілісності України. Відомо, що зловмисники поширювали у соцмережах заклики до зміни меж держкордону та захоплення влади в Україні. Кіберфахівці Служби безпеки України викрили розгалужену мережу ворожих агітаторів. Зловмисники поширювали у соцмережах заклики до зміни меж держкордону та захоплення влади в Україні. Так звані інструкції для проведення інформаційно-підривних операцій через інтернет агітатори отримували від своїх кураторів з Російської Федерації. Під час обшуків за місцями проживання викритої ворожої агентури правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку із доказами протиправної діяльності. Зокрема, на Закарпатті було викрито посадовця місцевого підрозділу Держслужби з надзвичайних ситуацій на закликах до порушення територіальної цілісності нашої держави. Свої публікації він розміщував у соціальних мережах. Ініційована СБУ лінгвістична експертиза підтвердила факти незаконних дій. На даний час слідчими органів безпеки було повідомлено про підозру зловмиснику. Наразі слідчі органів безпеки повідомили зловмиснику про підозру за частиною першої статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років.